2017 навчальний рік. Планування роботи на 2017-2018 навчальний рік. Рада бачити всіх вас у такому складі, здоровими, усміхненими, не байдужими до своїх дітей, до їх навчання, до їх виховання, до місця перебування. Декілька місць є по залу, шановні батьки, можна пройти і присісти. Одне з питань, над якими сьогодні хочеться вас познайомити, це режим роботи нашого навчального закладу на наступний рік. І так, будь ласка, вся інформація виведена на екран, і ви маєте можливість не тільки почути, але і побачити. Весь звіт, який ви щойно почуєте, буде розміщений на нашому шкільному сайті, і ви маєте можливість ознайомитися за цей, за минулий і за два попередні роки. Тому інформація доступна, публічна, будь ласка, послухати її. Структура 2017-2018 навчального року. Заняття проводяться за семестровою системою. Перший семестр з 1 вересня по 22 грудня і другий семестр з 10 січня по 25 травня. Осінні канікули з 23 жовтня по 29 жовтня, зимові з 25 грудня по 9 січня і весняні з 26 березня по 1 квітня. Навчальні заняття завершуються 21 травня. Державна підсумкова атестація учнів 4 класів розпочнеться з 14 травня по 22 травня, 9 класів з 29 травня по 10 червня і 11 класів з 16 травня, буде вона проходити у формі зовнішнього незалежного оцінювання, і закінчиться 26 червня. Школа працює за 5-денний робочий тиждень у одну зміну, початок занять о 8:30. Розклад уроків та перед для перших класів розміщено на інформаційному у нас на екрані. Так само розклад уроків є других, четвертих та п'ятих, 11 класів. Можете ви цю інформацію зачитати на наших інформаційних стендах. Тривалість уроків для учнів перших класів 35 хвилин, других четвертих класів 40 хвилин і п'ятих 11 класів 45 хвилин. Тижневе навантаження для перших класів складає 18+3, 3 – це уроки фізичної культури. Тобто для перших класів 18+3, для других 20+3 на тиждень. Можете поділити на 5 днів і ви побачите 20+3, тобто 4-5 уроків ваші діти матимуть впродовж тижня. Третіх класів 21+3, четвертих класів 21+3, п'ятих класів 26,5, шостих класів 30,5, тобто вже майже кожен день по 6 уроків, сьомих класів 29+3, восьмих 29,5+3, дев'ятих 31+3, 34 години на тиждень, 6-7 уроків, один день тільки 6. 10 класів 32 години і 11 32,5 години. Розвантажувальний цей день для учнів перших класів являється четвер. Режим роботи групи продовженого дня. Групи продовженого дня протарифіковано по півставки, по 3 години роботи на день. Що це значить? Що було зручно абсолютно кожній паралелі, не пересікаючись із дітьми іншої вікової групи, впродовж 3 годин перебування у навчальному закладі. Режим роботи груп перших класів розміщено на стенді. Вони є і у класах, і вони є у вихователів ГПД. Маєте можливість подивитися. І вашу увагу звертаємо, шановні батьки перших класів, що закінчення групи продовженого дня по 15:15 для учнів перших класів. Для учнів других четвертих класів закінчується о 16:30 тривалість групи продовженого дня. Прохання батьків та осіб, які їх замінюють, взяти до уваги режим роботи групи продовженого дня. При необхідності після закінчення роботи групи продовженого дня у першому класі, а це о 15:15, за потреби дитина може знаходитися у групі продовженого дня других четвертих класів, але не пізніше 16:30 годин. Після закінчення роботи групи, відповідальність за збереження життя та здоров'я дитини, за перебування у закладі та поза його межами
які їх замінюють особисто. Чому? Тому що час роботи закінчено. І вже ви повинні продумати, де далі буде знаходитися ваша дитина. Факультативні заняття проводяться згідно додаткового розкладу і розпочинаються о 15-й годині. Графік харчування дітей їдальні. Перші-другі класи харчуються після першого уроку на перерві. Треті-четверті класи харчуються після другого уроку на перерві. П'яті-одинадцяті класи та діти пільгових категорій харчуються після третього уроку на перерві. Група продовженого дня харчується за графіком з 12:30 до 14:00 години. Наступне питання, яке хотіла б висвітлити, це особливості навчально-виховного процесу. Відповідно до листа Міністерства освіти і науки України від 7.06.17 номер 1/9-315 2017-18 навчальний рік триватиме з 1 вересня по 25 травня. Учні 9 класів будуть навчатися за новою програмою. Вчителям, які викладають в зазначених класах, дозволяється використовувати підручники з відповідним грифом міністерства, що введені попередні роки, враховуючи при цьому зміни у програмах. Щодо додаткової навчально-методичної літератури, то вчитель вільний по її виборі і може застосовувати таку, що найкраще реалізовує його методику навчання та викладання. На виконання листа Міністерства освіти і науки України від 9.08.17 1/9-9-436 щодо методичних рекомендацій викладання навчальних предметів у загальноосвітніх навчальних закладах у 17-18 навчальному році та про розвантаження навчальних програм для учнів 5-9 класів загальноосвітніх навчальних закладів до навчальних програм внесено зміни, спрямовані на їх розвантаження, врахування вікових особливостей, розвитку дитини, відповідні сучасному розвитку науки і технології. Стосовно питання про стан забезпечення підручників на цей навчальний рік, як відомо, у 17-му році забезпечення підручниками учнів 1-4, 5-9 та 10-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів здійснюватиметься згідно із Законом України від 28.12.14 року номер 76-8. Не встановлено, що держава гарантує безоплатне забезпечення підручниками учнів загальноосвітнього навчального закладу із числа дітей-сиріт, дітей-інвалідів, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей із сімей, які отримали допомогу відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпечених сімей. Придбання підручників для учнів 4 та 7-9 класів за кошти державного бюджету здійснюватиметься шляхом проведення відповідних тендерних процедур. Механізм забезпечення підручниками згідно із зазначеним законом України на тепер набирається. Таким чином, у 17-18 навчальному році учні 4 та 7-8-9 класів можна здійснювати з урахуванням наявних у закладі підручників, що використовувалися у попередні роки. Ці підручники за умови раціональної організації навчальної діяльності практично повністю реалізують зміст нової навчальної програми. Також пропонуємо використовувати електронні версії новостворених підручників, що розміщено на сайтах видавництв. У школі з 2017-2018 навчального року працюватимуть гуртки «Фруктозілок», керівник Рожук Віктор Володимирович, «Дивограй», керівник Ключиков Оксана Григорівна, «Джерело», керівник Сею Тетяна Володимирівна. Що стосовно фінансово-господарської діяльності закладу за 2016-2017 навчальний рік. Упродовж навчального року було значно активізовано роботу по благоустрою навчального закладу. На поточні ремонти були використані спонсорські кошти, батьківські благодійні добровільні внески та позабюджетні кошти. Так, за 2016-2017 навчальний рік було здійснено. Замінено установчі документи закладу, вивіску, аншлаг, штамп та печатку. Це ми зробили через зміну назви вулиці. Нам довелося змінювати абсолютно всі старі документи закладу. Часткові зварювальні роботи після аварії та перерву системи водопостачання у підвальному приміщенні. Здійснено заправку частини повноразників та придбано нові. Здійснено ремонт аварійної електропроводки у підвальному приміщенні. В актовому залі школи проводку замінено повністю.
моя освітлення заводу. Відремонтовано. На третьому поверсі клас поділу на групи. Вирівняно стіни, стелі, поклеєно шпалери, пофарбовано вікна, двері, підлога, замінено світильники, гардини. Систематично ведеться обслуговування та ремонт оргтехніки школи з метою здійснення документообігу, закупівля канцелярських прилад, паперу для друку тощо. Силами працівників закладу повністю здійснено ремонт м'якої покрівлі, тобто даху, над вестибюлем школи. Ми самотужки перекрили над вестибюлем школи м'яку покрівлю закладу. Здійснено повністю фарбування підлоги першого поверху та частини панелі. Здійснено часткове фарбування підлоги та панелі другого поверху. Здійснено повний ремонт третього поверху будівлі школи. Повністю пофарбовано радіатори третього поверху, пофарбовано панелі, підлогу, побілено стіни та стелі. Здійснено капітальний ремонт гарячого цеху та приміщення для миття посуду у їдальні. Повністю пофарбовано панелі, підлогу, стелі, обідню залу у їдальні. Здійснено ремонт та фарбування чотирьох роздягалень малого та великого спортивного залу. Здійснено заміну сантехніки у туалеті на другому поверсі правого крила школи. Що таке праве крило школи? Коли ми дивимося на центральний вхід, по праву руку – праве крило, по ліву руку – ліве крило. Ремонт сантехніки у туалеті на третьому поверсі правого крила школи. Здійснено ремонт та фарбування двох туалетів для хлопчиків та двох туалетів для дівчаток на першому та третьому поверсі правого крила. Пофарбовано приміщення біля умивальників у двох туалетах першого поверху лівого крила, це де шестирічки і де у нас спальні та ігрові. Повністю здійснено капітальний ремонт туалетів для хлопчиків та дівчаток на другому поверсі правого крила. Встановлено сучасні комфортабельні кабінки. Здійснено ремонт ванну сходинок центрального входу. Уже після початку навчання здійснено ремонт сходинок на території закладу з вулиці Сергія Колачевського, які заплановано було відремонтувати всередині вересня. Дуже багато таких робіт, які навіть ми плануємо їх зробити, але нас не просто ресурсу не вистачає, а не вистачає людських рук. Тому ви бачите ось цю потужну роботу, яка була зроблена впродовж літнього періоду. Здійснено ремонт штукатуркою кроїв тамбура запасного виходу школи біля приймальні, м'якої покрівлі над ним. За рахунок депутатської субвенції упродовж року придбано жалюзі, облаштовано стелю над сценою в актовому залі. Можете подивитися, це ці жалюзі, які нам допомогли придбати за рахунок депутатської субвенції і натяжну стелю буквально над сценою. Пофарбовано було емульсійною фарбою тамбури центрального та запасного виходів вестибюлю школи. Повністю пофарбовані спортивні снаряди на шкільному стадіоні. Повністю відремонтовано та пофарбовано двері запасного виходу в рекреації початкової школи. Виконана ревізія системи теплопостачання, ревізія екранів. Проведена помивка другого проводу, системи опалення за кошти місцевого бюджету. Здійснено ремонт та ревізію затимної арматури. Придбано електричну газову косилку, електричний подовжувач для роботи з нею. Упродовж цілого літа від травня до вересня систематично здійснюється покіс трави та карантинних рослин на території школи. Територія школи складає 4,2 гектара. Це дуже велика територія і дуже складно, звичайно, тримати її у порядку, але ми поки що справляємося. Здійснено частковий ремонт шкільного горища, тобто у тих місцях, де була зруйнована шиферна покрівля та були протікання стелі у коридорах третього поверху, ми на горищі зробили в окремих місцях цементну стяжку. Придбано новий посуд у кількості кефірники 50 штук, стакани 600, миска нержавіюча 2 штуки, ложка 140, виделка 50, ножі 7, дошки для приготування їжі 2, чайник 1, кастрюля алюмінієва 2 штуки, відро пластмасове 5, тарілка клинка 150, тарілка глибока 50, рушлак 1, відро емальоване 1, холодильник 1. Закуплено для благоустрою закладу холодильник, електронагрівач. Управлінням освіти науки виконкому Криволіцької міської ради у 16-17 навчальному році за кошти міського бюджету здійснено заміну частини вікон коридорів школи. Виконано потужну роботу по проведенню до належного санітарно-технічного стану навчальних приміщень, харчоблоку, санузлів, спортивних майданчиків,
кінетичних підвалів, внутрішніх інженерних комунікаційних мереж, території закладу та загрітованої території. Проведена перевірка приладів обліку електронесіїв та контрольно-вимірювальних засобів згідно приписів підприємств-постачальників. Проводилися гідравлічні випробування та промивання внутрішніх мереж системи опалення за бюджетні кошти. Перевірка технічного стану елеваторних вузлів, насосних агрегатів, водопідігрівачів, контрольно-вимірювальних пристроїв, приладів обліку енергоносіїв. Забезпечення їх готовність до роботи в осінньо-зимовий період 2017-2018 навчального року. Заклад прийняв участь у проєкті «Школа проти сміду», потрапив у 30-ку кращих шкіл Дніпропетровщини разом з 4 іншими школами міста, тобто ми попали в п'ятірку кращих міста. У результаті цього у закладі здійснено ремонт тренінгового кабінету, облаштовано меблями та технікою прибрано шальці. Разом з тим повністю відремонтовано туалети, встановлено графіки. Значна увага в закладі ведеться по благополучній території. Норми санітарно-гігієнічного стану території закладу відповідають стандартам Держсанепідемслужби. Очищено від трави і бруду, проведено благоустрій території, впорядковано, налагоджено спортивний майданчик, волейбольний, баскетбольний майданчик, турніків і футбольних. Особлива подяка від усього педагогічного та технічного колективу школи, від усіх ініціативних батьків та голів батьківських комітетів класів, від мене особисто за те, що небайдужими батьками класів надано до шкільного батьківського комітету різноманітні матеріали – це фарба, папір для друку, милогосподарське, шпаклівку, бобінку. Завдяки цьому технічним персоналом школи упродовж літнього періоду виконано таку значну кількість ремонтних робіт, з якою ви сьогодні мали можливість познайомитися, навіть значно більшу, ніж ми планували виконати. Я думаю, що зараз ми голову комітету не будемо смикати, вона є в залі, але я зачитаю звіт її, щоб зекономити ваш час, про те, що і яка сума потрачена коштів впродовж навчального року. За рахунок батьківських внесків для благоустрою навчального закладу було придбано. Ви можете бачити ось ці всі відомості, які будуть розміщені у нас на нашому шкільному сайті. Про ті матеріали, які ми придбали впродовж навчального року, які послуги замовляли і що зробили за це, за ваші кошти, ті, які ви допомагали, яким ви допомагаєте закладу. Тому кожен має можливість цю інформацію подивитися. Вся вона підтверджена чеками, тобто абсолютно вся робота, яка робилася, робилася офіційно, робилася на право наших дітей. Так, послухайте зараз загальні цифри. Ремонтні матеріали, будівельні та сантехнічні матеріали, інструменти, барники, матеріали для ремонту електричного оснащення, електрична газова посилка – це все на суму 24 712 гривень 24 копійки. Оплата витрат транспорту для перевезення будівельних матеріалів, крик, оплата будівельних та ремонтних робіт, демонтаж, монтаж системи каналізації та водопостачання, матеріали та інструменти по благоустрою, підготовка школи до тематичних виставок, зварювальні роботи, оплата послуг до підготовки паспорта готовності школи, реєстрація статутних документів на суму 7915 гривень 16 копійок. Масло, машини та бензин для покосу трави, смола, бітум, відпрацьоване машини масло для формування цоколя школи, ремонтом якої покриті над вестибюлем школи на суму 2337 гривень 73 копійки. Ремонт, обслуговування та заправка принтів, друкарський папір, виготовлення інформаційних панелів, роздрук широкоформатних документів, грамоти та подяки, ламінування стенів, виготовлення інформаційних стенів на суму 6700 гривень 30 копійок. Миючі чистячі засоби, пральний порошок, дезактив, мило господарське та туалетне, рідке, білизна 904 гривні 52 копійки. Наприкінці першого семестру, я вже це сьогодні говорила на засіданні батьківського комітету, за кошти місцевого бюджету у заклад була завезена значна кількість чистячих і миючих засобів. Тобто на сьогоднішній момент ми навіть не плануємо докупляти, тому що з того, що нам завезли, на найближчі півроку нам цього всього вистачить. І за інформацією, що ці завезення, ці постачання будуть і далі.
далі. Тому, звичайно, що це для вас дуже добре. Шановні батьки, ви бачите, скільки будівля школи, наскільки вона стає кращою, охайнішою, привабливішою. І це завдяки нашим з вами зусиллям. Та зусиллям усього педагогічного та технічного персоналу. Усі класні кімнати чисті, охайні, відремонтовані, повністю підготовлені до цього навчального року. За це велика подяка класним батьківським комітетам, батькам, класним керівникам за небайдужість до долі своїх дітей, до навчання, до перебування їх у комфортних умовах. Переконливе прохання до батьків вести роз'яснювальну роботу зі своїми дітьми по збереженню класного та шкільного майна, бережливому ставленню до шкільного приміщення, до спортивних залів, тому що все, що ми можемо зберегти, його краще зберегти, а не потім відремонтувати. Наступне питання, яке хотілося б висвітлити, це харчування учнів. Харчування учнів здійснюється за рахунок міського бюджету, не державного, а саме бюджету нашого міста. Тому встановлюємо для учнів перших-четвертих класів 8 гривень 40 копійок безкоштовно. Тобто харчування на таку суму, але це за рахунок міського бюджету. Для учнів пільгових категорій – це діти-сироти, діти без батьківського піклування, інваліди дитинства, діти з малозабезпечених сімей – один безоплатний обід на суму 9 гривень 70 копійок. Тобто за рішенням нашої міської ради ось така сума. І більше чи менше ми не маємо абсолютно можливості харчувати дітей. Для учнів 5-11 класів платне харчування і комплексний обід складає 8 гривень. Повірте мені, на 8 гривень вдома жодна господиня такий обід не приготує. Тому прохання ваше все-таки знайти можливість для дітей 5-11 класів і для учнів, які залишаються на групу продовженого дня, там 10 гривень ось цей обід, знайти можливість похарчувати дітей. Кожен подумайте, чи будете ви на голодний шлунок розв'язувати задачі. Тому, якщо є така можливість, то ці кошти для дітей виділіть. А для пільгових категорій перших-четвертих рік уже виділив міський бюджет. Стосовно пропускного режиму, з метою недопущення сторонніх осіб до закладу, запобігання пронесення вибухонебезпечних речовин, наркотичних речовин та іншого у школі, з 10 вересня 2015 року впроваджено пропускний режим. Проте дозволяється тимчасово батькам учнів перших класів упродовж 2 тижнів вересня супроводжувати дітей до класів. Упровадження пропускного режиму дало можливість неодноразово не допустити у заклад осіб, які не є учасниками навчально-виховного процесу, та потенційно могли спричинити шкоду як учням, так і шкільному майну. Переконане прохання всім батькам без виключення, проводячи дітей, учнів перших-четвертих класів, до школи, передавайте їх учителям початкових класів. З 8.10 до 8.15 годин учитель чекає своїх дітей ось на вході, там де у нас дежурка, да, де сидить черговий працівник. Усіх учнів, які до цього часу до школи не прийшли, прохання не заводити до класу самостійно. Уже впродовж 2 останніх років виправдовує себе практика, коли учні початкових класів заводять до класу чергові учні. Тому прохання, тому що буде різна погода, ви заходите в верхньому одязі, ви заводите дітей прямо в клас, починаєте складати речі своїми куртками, повертаєтеся, скидаєте речі чужих дітей. Це призводить до незручності. Тому є батьки, які розуміють це прохання, а є батьки, які все рівно намагаються втрутитися у ці загальні правила, норми, які ми вже устаткували впродовж багатьох років. Викликає занепокоєння той факт, що проходячи за дітьми, батьки скупчуються біля класів, сідають на підвіконня і часто псують його. Пластик на підвіконні ламається, псується шкільне майно. Занепокоюється той факт, що батьки під класними кабінетами густо розмовляють, сперечаються, заважають не лише учителям свого класу, сусідських класів, а своїм, але й своїм власним дітям. Недоречним є і те, що батьки інколи посеред уроку викликають учителів з уроку, відволікають від укладання предметів. Тому переконане прохання вам, шановні
дотримуватися пропускного режиму. Без зайвих причин не відволікати вчителів від навчання. Разом з тим, батькам учнів усіх класів варто тримати з класним керівником тісний зв'язок, домовлятися про інформативну консультацію завчасно. Якщо ви хочете розпитатися у вчителя про свою дитину, ми всі мобільні. У нас всі є мобільні телефони. Можете в мобільних телефонах, якщо виникає потреба подивитися оцінки, поспілкуватися з особисто, домовтеся з учителем на наступний день, коли вона може з вами поспілкуватися. Хотіла звернути увагу на зовнішній вигляд учнів. Це школа. Шкільну форму ніхто не міняв. І як приємно, коли діти прийшли 1 вересня. Весь наступний тиждень у шкільній формі. І зараз ми бачимо то шорти, то бріджі, то майки. Я думаю, пристойний вигляд учня ніхто у школі не міняв. Тому, шановні батьки, стежте за зовнішнім виглядом учнів. Я вірю, що ви їм на стільчик кладете речі ті, які треба. Інша ситуація, чи вони одягають те, що вони мають любити. Проконтролюйте це питання. Наступне. Медогляд і проба рухи обов'язково. Жодну дитину ми не маємо права допустити до уроку фізкультури, якщо батькам не надано результат проби рухи. Хто це ще не встиг зробити вчасно, буквально вам залишається 2 дні до понеділка, щоб ви це здали власним керівникам. Що стосується поведінки учнів, так само ми над цим працюємо, але й вдома розмовляйте, пояснюйте про поведінку учнів на уроках, тому що заважаючи іншим, дитина і сама не навчається і не дає можливість іншим навчитися. Наступне. Хотіла би наголосити на суворий контроль за відвідуванням учнями школи. Поважна причина – це, не дай Боже, смерть. Оце поважна причина, по якій дитина може залишитися вдома. Смерть родичів чи інші. Більше поважних причин, такі, які батьки вказують, боліла голова і не пішов, або їх взагалі нічого не пішов, бути не може. На кожне невідвідування школи батьки мають надати довідку про те, яка причина відсутності у школі. Якщо раптом дійсно трапляється якась нештатна ситуація, є телефон і є ручка з аркушем паперу. Ви повинні написати заяву на моє ім'я про прохання не відвідувати школу у цей конкретний день і по якій причині. Тому на це звернути увагу. Мені занепокоює зараз дуже велика кількість спізнень. Спізнюється 10:11:09. Дівчат вже з'явилися губи і її треба намалювати вчасно, голови підвести. Так от будіть своїх дітей вчасно і старайтеся, щоб вони не такі ходили напарковані, тому що приходять, запізнюються і вже і не тільки дівчата, а й хлопці. Тому прохання, це звичайно не так жахливо з вами, але спізнення, спізнення і ще раз спізнення. Дитина приходить, незрозуміло коли, на це зверніть свою увагу. І от буквально так спонтанно у мене ще другує питання. У нас буквально позавчора була дуже серйозна розмова з працівниками Карпат. Батьки дають гроші на якісь вибухонебезпечні речовини, які не потребують запалювання. Діти кидають один одними цими речовинами, вони зриваються прямо або на тілі, або на підлозі. Тому ми, звичайно, пішли туди дуже сильним рейдом і, як кажуть, сперечалися, але контролюйте, куди ви віддаєте гроші. Якщо одна ця зривачка коштує більше 8 гривень, то це обід повноцінний. Так от подумайте, чи ваша дитина використає незрозуміло коли, чи вона їй буде харчуватися. І контролюйте, що у ваших дітей. У портфелях, карман, голові, в речах, де вони ходять, з ким вони спілкуються. Тому що, знаєте, який складний час. Наступне питання, що хотіла би сказати. Збереження шкільного майна. Про це пам'ятаємо завжди. Говоримо дітям і пам'ятаємо самі, тому що батьки приходять, сідають на підвіконня, ламають, і така ситуація не дуже приємна. Шановні батьки, усі класи не залишилися осторонь від нашої спільної справи. Створення сприятливих умов, затишку у класних кімнатах, у нашому закладі ціну. І все це для наших дітей, їх комфорту, навчання та виховання. Тож дякую вам за розуміння, підтримку і за допомогу, небайдужість і участь у нашій з вами спільній справі. Прийміть
за результатами роботи батьків. Подяка батькам Анісімову Валерію Володимировичу та Анісімовій Ольги Григорівні за активну участь у проведенні класу. Yeah.
шкільному батьківському комітету, власним батьківським комітетом за небайдужість, за підтримку, за розуміння. Тому що, можливо, багато хто може допомогти, але немає часу, але люди знаходять, допомагають, і це все роблять для спільної справи, для наших з вами ідей. Запорука нормального емоційного здоров'я.
вас особисто, заборона взаєморозуміння. Емоційно заведений вранці вчитель практично не в змозі провести спокійно урок і спокійно навчати ваших дітей. Тому бережіть і своє здоров'я, і здоров'я своїх дітей, і здоров'я педагогів. У них дуже важка праця. Школа не місце суперечок і непорозумінь. Школа – це храм науки. Тож давайте разом пам'ятати про це, учитися слухати і чути один одному, учитися поваги один до одного, особисто і наших з вами дітей. Дорога наша шкільна родина, нехай же наша школа для вас і ваших дітей буде успішною. Буде найкращою, по-домашньому затишною, безпечною і тією, до якої приємно іти і завжди хочеться повертатися знову. Дякую вам за увагу, розуміння, щиру підтримку та сподіваюся на подальшу співпрацю. Бажаю всім вам, батькам, учителям, дітям, усім присутнім у цьому залі здоров'я, миру у наших сім'ях, злагоди і вдома, і на робочих місцях. Хай у всіх все буде гаразд. Дякую за увагу і я думаю, що ми з вами в нашій інформаційній зустрічі ще продовжимо. Зараз у цьому класі, 9 класи, я просила б залишитися. Через деякий час я працюю з 11 класами, а потім повертаюся до 10. Тому з деяким ще ми зустрінемося. А вам на все найкраще.